Доброго здоров'я, мешканці Смілянської громади, всі, хто до нас переселився під час воєнного стану. Хочу сказати, що наша амбулаторія, яка знаходиться по вулиці Соборній, і ще в нас філіал дитячої поліклініки по обслуговуванню дитячого населення знаходиться на Кармелюка. Ми обслуговуємо дітей не тільки наших, а й всіх діток, які зараз приїхали, переселилися на час війни з Російською Федерацією. По населенню дитячому в нас 9800 дітей. За часи вторгнення Російської Федерації до нас звернулися більше 200 діточок як за медичною допомогою по хворобі, так і по профілактичних щепленнях і по запитаннях по оформленню або переоформленню інвалідності та наданню довідок при виїзді за кордон для дітей інвалідів. На сьогоднішній день в нас по нашій амбулаторії всі, хто переселенці наші знають, переселенці можуть звертатися в реєстратуру за телефоном 516-02 по Кармелюка за телефоном 516-01. Будуть надані всі консультативні питання, які вони хочуть отримати. Або приходять на прийом і лікарі будуть їх обслуговувати. Поліклініка працює з 8 до 18 години. В будь-який час можуть звертатися. Медичної документації не треба, якщо дітки приїхали без медичної документації. Ми заносимо в систему або пишемо на паперових носіях. Якщо дитина звертається по профілактичним щепленням, ми також вносимо в систему і мамі даємо на паперовому носії серію, записуємо огляд, записуємо і видаємо на руки. На сьогоднішній день всі вакцини, які є на державних поставках, в нас в поліклініці знаходяться. Так що, будь ласка, звертайтеся, будемо щеплювати. На сьогоднішній день у нас вже є і новонароджені, більше 10 діток, які народилися по Смілі або були переміщені в перші дні після народження. Їх обслуговують, запитань нема, дітки ростуть здоровими і ждуть щасливих днів, коли закінчиться війна. Десь до 5 діток в нас забажало задекларуватися. По декларуванні ми не настаємо, через те, що ми розуміємо, що люди повернуться на свої міста проживання, і вони вже там задекларовані. Вони мають зв'язок як із своїм лікарем, так і приходять до нас за допомогою. Відмов немає, навіть якщо дитина не задекларована і без медичної документації. В цьому питань немає. За часи вторгнення ми отримали 3 рази гуманітарну допомогу, 2 рази на наш заклад і 1 раз нам міська влада привезла, ми її вже практично роздали. В нас ще лишилися 2 пачки суміші дітям до 6 місяців, 1 пачка двоючка до року і 3 пачки після року. 3 пачки лишилося. Хто бажає, хай підійде, візьме. Памперси, пюре, по догляду за шкірою, ми все роздали. Будуть надходження, будемо роздавати. Батьки знали, як зверталися сюди, ми записували, телефонували. Так і з Фейсбук ми поширили інформацію, що в нас є гуманітарна допомога. Люди підходили і отримували. В першу чергу переміщені особи, але ж ми знаємо, є батьки в АТО, даємо і малозабезпеченим також виділяємо через те, що це наші дітки, виділяємо потрошки. В нас тільки 6-ї амбулаторії, лікар виїхала по сімейним обставинам за станом здоров'я дитини. А так всі працюють на місці, ніхто не покинув свої робочі місця. Педіатри до нас не зверталися за трудовлаштуванням. Звертався дитячий травматолог з Ірпеня. Ми його скерували на Сімашко, і він там трудовлаштувався. Ми туди вже направляємо своїх діток на консультації.